Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не залишати. Провадарі ви сліпі, провадарі ви сліпі, які відціджуєте комаря, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте чашу і миску ззовні, а всередині вони повні здирства та ненаситності. Фарисею сліпий, очисти спершу чашу всередині, щоб і ззовні вона стала чистою». Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Слава Ісусу Христу. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбали найважливіше в законі суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не залишати. Сьогоднішня Євангелія є дуже конкретною, брати і сестри, для нас, тому що Ісус показує наше відношення, яке має бути до нашого внутрішнього життя, нашого життя з Богом, а також нашого зовнішнього. Як пам'ятаємо, книжники та фарисеї дійсно мали багато обрядів, таких як обмиття рук перед тим, як вони мали підійти до престолу, або, наприклад, вони не могли торкатися нічого нечистого, ну і таке різні обмиття різних кубків, мисок і так далі. Тобто вони це все дуже виконували чітко, але, на жаль, там не було серця. Ісус на цьому наголошує. Він не каже, що те, що ви робите, є погане, але каже, що найважливіше в законі – це суд, милосердя і віра. Ми дуже часто, брати і сестри, є також такими, або надміру побожними, ходимо кожен день до костьолу, а занедбуємо наші родинні обов'язки, або надміру зовнішніми, тобто весь час в праці, щось робимо, щось це, а забуваємо про молитву, про сповідь, про таїнство, про святу месу. І один священик мені розповідав таку історію, що одна жінка завжди ходила до костьолу, повністю на всіх була на боженствах, зранку до вечора, костьол відкривався о 7-й годині, вона там була, і виходила десь о 7-й, там з перервою на обід. Ну і він і постійно жалілися на чоловіка, він в мене такий поганий, мало заробляє, постійно мене критикує, мене не слухає, та й мене, і от таке. Він каже: «Слухайте, а де зараз ваш чоловік?» «Ну, на праці. Непевно, зараз прийде з праці, да? Він голодний, да. Ну, бігом додому». Вона так на нього дивиться: «Отче, ну я ж хожу в костьол». «Перше, ваші родинні обов'язки, Господь почекає, він уже і так втомився вас слухати». Дуже важливо, дійсно, брати і сестри, не занедбувати і наші родинні обов'язки, і наше зовнішнє життя. Тому що спочатку треба бути дійсно конкретними щодо цього. І Ісус не вимагає від нас, що ми або були дуже побожними, або дуже родинними. Тобто Він каже, що є менш важливе, що є більш важливе. І в ієрархії цінностей важливою є чистота внутрішня. Також хотів би вашу звернути увагу на слово «лицеміри». Він каже: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри». Це слово складається з двох слів – «лице» і «міряти», «міряти лице». Колись в грецькому театрі, якщо ви вивчали колись там по зарубіжній літературі, що актори одягали маски. Наприклад, якщо була комедія, вони не одягали веселу маску, там, де був зображена очі, носик і така посмішка на 32 зуба. Або
Наприклад, якщо була якась комедія, то там був сум, там були сльози, і щоб показати характер того, що вони зараз будуть показувати. Але насправді вони могли думати про щось інше, мали свої проблеми. Також дуже часто ми граємо якісь ролі. Ми намагаємося сподобатися іншим людям, а не Богу. Стараємося їм догодити і завжди одягаємо маски, щоб не показувати своїх емоцій, тому що хочемо, щоб ми були безпечні, щоб нас шанували. Відсіджуєте комара, а ковтаєте верблюда. Навіть таке порівняння Ісус сьогодні зустрічається в сьогоднішньому Євангелії. Тобто, іншими словами, що ми дуже, наприклад, щодо дітей, да, батьки стараються завжди максимально дати їм знання, гроші, зусилля, те, щоб наші діти вчилися, щоб вони це. Але забуваємо дуже часто, брати і сестри, про найважливіше, що ми маємо бути поруч зі своїми дітьми, що ми маємо віддавати не лише наші гроші, а й самих себе, нашу любов, наші також якісь, дійсно, ділитися з ними тим, чим ми маємо. І також хотів би звернути вашу увагу, сьогодні є приклад про чашу і миску. І кожна миска, чашка, тарілка і так далі складається з двох сторін. І зовнішня, там, де ми беремо, і внутрішня, там, де щось вливається. І Ісус каже, що зовнішню ви чистите, а внутрішню несе. Можете уявити собі, ви п'єте каву, залишився осад, і потім наливаєте чай, і потім молоко, і те все разом п'єте. І насправді воно не є дуже гарно, і Ісус теж на цьому акцентує свою увагу. Насамперед треба очистити нашу внутрішню сторону. Це можна зробити під час сповіді, коли ми очищуємо наше серце, коли ми не збираємо це як якийсь мотлох, а віддаємо це Ісусу, щоб Він це зцілив. І, звичайно, ми маємо прислухатися до людської думки. Маємо слухати людських порад, людських думок, але завжди це співвідносити з Господом Богом. І дуже жахливо, коли люди під впливом інших людей стараються ламати Божі заповіді, йдуть проти своєї віри і дійсно грішать дуже страшно. Тоді дійсно зовнішньо ми є якби дуже чистенькі, а внутрішньо ми повні бруду. Сьогоднішня Євангелія є для всіх, брати і сестри, для вас, які сьогодні прийшли до храму, для нас, священиків, діяконів, для єпископів, тому що ми є всі в своїй мірі є критиканами, ми є обмовниками, ми є лицемірами. Бо часто наша людська природа показує себе з гіршої сторони. Тобто нам завжди здається, що ми праві, що ми так багато знаємо, а інші не праві, що ми вміємо краще, ніж інше, ми знаємо, ми завжди, і починається умовлення. Хтось десь почув, і він такий-сякий. І дуже важливо в такій ситуації навчитися просити пробачення. Мені це теж дуже важко це дається, особливо людина, яка мене обмовляє, людина, яка мене осуджує, і мені дійсно важко її просити. Але Ісус заохоче нас, що ми вміли прощати. Ніхто не є досконалий з нас, так? Ми тільки стараємося бути схожими на Ісуса, стараємося брати за приклад різних святих, але в житті часто трапляється, що ми падаємо. І вміти піднятися – оце і сила. І сьогодні будемо просити Господа Бога, щоб ми могли впорядкувати і наше зовнішнє життя, і наше внутрішнє. Але спочатку внутрішнє. Вміти бути дійсно добрими католиками, дійсно добрими людьми. Не забувати ні про наші родинні обов'язки, ні про наші релігійні обов'язки. І коли ми протремо вікно нашого серця, то обов'язково засяє сонце. Амінь.